Розваги, атракціони та конкурси. У Житомирі в День знань на дитячому майданчику на площі Польовій відбулось свято морозива від торгівельної марки «Рудь». На свято прийшли місцеві жителі та житомиряни з інших мікрорайонів. Кристина розповідає, живе неподалік і буває на цьому дитячому майданчику щодня. Жінка каже, задоволена влаштованим для дітей святом. Свято надзвичайно чудове, але морозиво багато не їмо, бо що ми дуже маленькі, але морозиво взагалі рудівське любимо дуже. Нам дуже зручний цей майданчик, ми тут буваємо дуже часто, буквально два рази на день, кожен день. Нам тут дуже подобається, особливо качелі, ми взагалі дуже вдячні підприємству «Рудь» за такий гарний майданчик. Головний організатор свята «Морозиво» Петро Рудь переконаний, головне у його справі – це любити дітей. Тоді і планувати такі свята надзвичайно просто. По-перше, потрібно любити дітей, а якщо ти любиш дітей, то в дійсності ти готовий для них припіднести якусь гарну програму, щось цікаве. І ми для діток робимо цікаве, не тільки тут, ми робимо завжди по всіх, як кажуть, регіонах України. Свято Морозива, в цьому році понад 40 свят було проведено, в нашому місці. Дітей потрібно любити, в першу чергу, це саме основне. І тоді для дітей ми будемо робити такі прекрасні блага, а вони відповідно будуть будувати в дальнішому наш гарний соціальний проект. Петро Рудь, окрім маленьких гостей свята, поспілкувався також із батьками малечі. Безумовно, в першу чергу вони турбуються за своїх діток, але більш всього на сьогоднішній день всіх турбує перше питання – це комунальні питання. Є проблеми, сьогодні потрібно заасфальтувати деяку територію, дороги всі в ямах, на жаль, сьогодні. Всі ці лавочки, які отут рядом в них в мікрорайоні поламані, їх також потрібно перемонтувати. Як будто би це і невелике питання, але цим ніхто не турбується і не заботиться. Біля людей потрібно ходити, займатися з людьми і допомагати людям. За його словами, у компанії «Рудь» і надалі готові влаштовувати для дітей такі свята.